минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Інформацією збір маємо так само на нічні FPV дрони для батальйону ударних БПЛА «Ахіллес». Ми потім Юрія Федоренка матимемо ще в ефірі, він детальніше розкаже. Поки що можете вже долучатися до цього збору. Нічні FPV-дрони – те, що зараз теж дуже потрібне. А зараз з нами в ефірі Дмитро Лиховій, речник оперативного групування військ «Таврія». Пане Дмитре, вітаю. Доброго здоров'я. Пане Дмитре, сподіваюся, ви теж в безпеці, зважаючи на масовану тривогу. Хотів поцікавитися на таврійському напрямку, яка активність росіян і скільки штурмів було за минулу добу? Загалом ситуація стабільна. Наші війська продовжують ведення оборонної операції. Кількість штурмових дій противника тут порівняно невелика. Це десь, якщо порахувати, десь, мабуть, відсотків 5, як на всю лінію фронту. Вчора за добу було відбито 7 штурмів росіян, із них 5 на Оріхівському напрямку в районах сіл Роботине і Мала Токмачка, і ще 2 на нашому плацдармі на Придніпровському напрямку, на Львобережжі Дніпра, де ворог атакує північніше вже Кринок. Сьогодні від початку доби станом на 16:00 на нашій операційній зоні відбито 3 штурмові дії противника, із них одного разу ворог атакував так само в районі Роботиного, там, де він намагається безуспішно зрізати роботинський виступ, так званий. І ще 2 невдалі спроби зафіксовані на Львобережжі Дніпра, так само північніше Кринок. Ворог успіху не мав, втрат позицій не допущено. Ну, хоч ви і кажете, що там не така вже і висока інтенсивність дії, але тим не менше бійцям СБУ вдалося знищити машину «Сонцепьок» російську. Така серйозна досягнення. У нас навіть є відео, як це було зроблено. Можемо його показати. От, ну, FPV-дрон, та, на нічні, я нагадаю, FPV-дрони ми зараз збираємо. От якраз ви бачите QR-код і номер картки. Це для «Ахіллесу» бригади БПЛА. От, пане Дмитре, а які ще втрати у росіян останнім часом після цього «Сонцепьоку»? Так, у нас справді порівняно невелика інтенсивність саме бойових дій як піхотних, тому що противник не має ресурсу тут атакувати великими силами і використовує, ну, тільки невеликі піхотні підрозділи без підтримки бронетехніки, але у нас висока інтенсивність роботи артилерії, працює авіація з обох боків, причому, як втім і артилерія, і, звичайно, безпілотні системи. От, власне, ураження цього російського РСЗВ ТОС-1А «Сонцепьок» було результатом роботи наших безпілотних систем. Одні аеророзвідники його вистежили, інші за допомогою FPV знищили і пощастило так, що він був споряджений, дуже довго і гарно детонував. Так само зазнає ворог втрат значних внаслідок наших ударів і, зокрема, FPV. За позавчорашню добу потрібно згадати, що було знищено 2 зенітно-ракетні системи «Бук-М1», це така дуже суттєва ціль, і обидва «Буки» були так само знищені на Оріхівському напрямку в районі населених пунктів Старобогданівка і Зелений Гай, в бік Мелітополя ближче. Ще 2 серпня була знищена, як вже казали, «Сонцепьок», але треба сказати, що того ж дня в районі села Трудолюбимівка Васильівського району Запорізької області було уражено ще один російський ЗРК «Тор». Тобто фактично за останні 3 дні знищено 3 зенітно-ракетні комплекси. І якщо додати ще 2 тижнями раніше, десь наприкінці липня, було так само знищено 1 «Бук», 1 «Тор» так само на нашій операційній зоні, то тут видно, що дуже суттєво проріджується саме протиповітряна оборона росіян, і вони не мають уже такого прикриття, ну і відповідно можливості для ураження залишаються для нас трохи краще. Ще можу додати, що за вчорашню добу втрати росіян в нашій операційній зоні склали
загалом 80 осіб, із них 37 убитих, 43 поранених. А від початку цієї доби ще до 7 ранку ворог втратив уже 25 осіб, із них 14 вбитими, 9 пораненими і 2 осіб потрапили в полон. Таким чином, за перші 5 діб серпня уже 6 полонених росіян, всі на Оріхівському напрямку. Цього разу ця парочка знову з 503-го мотострілецького полку 19-ї мотострілецької дивізії, яка дислокується в станиці Троїцька в Республіці Інгушетія. І представники окупанти цього підрозділу вже не вперше далеко за останній час потрапляють в полон саме на Оріхівському напрямку. Ну, урожайний початок серпня на полонених, як кажуть в Україні, наперед би більше. Дякую, пане Дмитре, за детальну таку інформацію. Дмитро Лиховій, речник оперативного групування військ Таврія, а зараз з нами...